Позносило дахи, потрощило автівки, повалило дерево, пошкодило мережу електропередач. Такі наслідки буревію у селищі Кобилецька Поляна. Негода вирувала у неділю ввечері і нанесла чималих збитків жителям селища. Загалом із понад 900 дворогосподарств постраждали від буревію 120. За секунду піднявся вітер, великий дощ. Отут ця смерека у два рази загналася. Рядом будинок культури, на ньому піднялася криша і впустилася одразу. Я почув страшний гуркіт. Я вийшов на вулицю і побачив отаке. Там частину криші віднесло за 100 метрів. І там кинув половину криші, остальне тут. Машину розбило. Уже майстер сказав, що десь на 20 тисяч гривень ремонт потребує. Криша зруйнована на 100%. І тут бідні одні багатодітні сім'ї, пенсіонери, інваліди живуть, що відновити кришу за свій кошт нереально. Знесло дахи на п'ятиповерхівці. Мешканці 60 квартир опинилися заручниками негоди. Буквально за 10 хвилин помітили, що криші на дамі немає. От я ж на п'ятому поверсі живу і затікає вже коридор, затікає, тут дощ піде, зараз сніг за 2-3 місяці. Діти маленькі. Так, і вся техніка, вся квартира мокне. Ремонти зробили, а темнота і так жіка, криша наша пішла. Все, криша пішла туди. І в щотчики затікає, коридор затікає, у хату тече. Це то страшне. Ми тільки гроші дали на ту кришу, що своїми силами доклали кришу. А тепер відки. Ми не маємо, ми на пенсії, ми пенсіонери в хаті, у нас ще двоє внуків, я нема що. Ми просимо владу, би нам мало щось помогла. На щастя, ніхто з людей не постраждав, адже уламки даху та стропил летіли з шаленою швидкістю на понад 50 метрів. Навкруги багатоповерхівки розкидані рештки конструкції покрівлі на всіх подвір'ях сусідніх дворогосподарств. З їхнього будинка летіла на наші будинки криша. Поломило забори, поломило там кришу на кухні. Люди за свій кошт встановлювали дах, але кажуть, очевидно, неякісно. Наразі самотужки подолати наслідки негоди не в змозі. Шукають підтримки у місцевої влади. Тепер йде в нас зима на носі. Люди знаходяться без даху. Це все йде, дожді, зливи підуть, сніги підуть. Це буде все затікати людям по квартирах. Як тепер жильці зможуть жити в таких умовах? Тим більше, там у нас відкриті електрощитки, буде вода затікати, поелектрощитовий. Тож по техніці безпеки також заборонено, виходить. Треба якось масово, я не знаю, хтось спонсор, хтось може допомогти людям посприяти в цій розбудові криші. Зібрав зразу зранку комісію по наслідках, які входили 5 чоловік і тим, в тому числі я ходив по дворах. Описали ми пошкодження майна і на даний час розглядаються питання через районну, обласну державну адміністрацію. Завтра маємо нараду і будемо рішати, кому що нанесли тих збитків. Ми не маємо зараз коштів навіть на зарплату. Ви знаєте, що скрута велика. На селищну раду прийшло, щоб зробити екообстеження. Там описується, що хто б мав застраховано. Страхувальники обов'язково відшкодується страховка. Ну, хто не страхувався, не знаємо. Виявляється, у всьому селищі жодного застрахованого немає. Люди кажуть, не мають грошей сплачувати страхові внески. Наразі у селищі своїми силами відновили електропостачання на 11 вулицях. Залишилися ще 3. Тим часом вже направили звернення до депутатів районної ради, аби допомогли фінансово. Сказали мені, що треба взяти чоловіка, який строїтель, без склав дефектний акт. І після цього треба кошторисну документацію, і район буде ся звертати в область, який буде допомагати людям. Поки чиновники займатимуться паперовою роботою, пройде багато часу, а людям затікає у домівки вже, адже осінь за календарем. А у гірській місцевості і до морозів недалеко. Варто сподіватися, там теж ніх не залишить сам на сам із лихом.